Нові вітання, п'ятниця, 13 травня, в ефірі «Таврійські новини» в студії Юлія Кісліцина. І сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. Батальйон територіальної оборони «Сармат» разом з волонтерами відвідала наша знімальна група. Спеціальний репортаж з Донеччини. Чергова добра справа від учнів та педагогів 39-ї школи. Маскувальна сітка для воїнів АТО. Спільний рейд мисливців та рибалок – запорука успіху у боротьбі з браконьєрами. ОСББ в Асканії Нова – вдалий приклад для наслідування. Далі про це та інше більш докладно. Від самого початку російської військової агресії на території України свідомі громадяни скрізь ставали на її захист. 11 травня 2014 року у Херсоні було створено батальйон територіальної оборони «Сармат», який захищав стратегічні об'єкти на Херсонщині та кордоні з Кримом. Та починаючи з осені 14-го свої бойові завдання батальйон виконує на сході країни. Земляків активно підтримує Херсонський центр допомоги військовим. На чолі з волонтерами наші кореспонденти також привітали захисників із дворіччям від дня створення. Подробиці далі у сюжеті. До батальйону «Сармат» увійшли наші земляки з різних районів Херсонської області. Від самого початку створення військові захищали стратегічні об'єкти на території Херсонщини, та вже півтора року вони боронять державу на сході. Я хотіла б подякувати цим нашим захисникам, які знаходяться вже почти два роки тут, в Донецькій області. Це наші захисники, якими ми пишаємося. На превеликий жаль, в цій військовій частині дуже застаріла техніка. Ми скільки приїжджаємо до них, то це, мабуть, гіршої військової частини, де по оптика і по техніки постійно потрібна запчастини для військової техніки. Волонтери постійно підтримують військових та передають їм допомогу. І, звичайно, не могли оминути святкової нагоди. Два роки від дня створення батальйону «Сармат» їх вірні помічники відзначали разом із захисниками. Хочеться привітати тих, хто служив в нашому батальйоні, зробив свій вклад в захист нашої батьківщини і подякувати їм за те, за добросовісну службу по захисту нашої батьківщини. Я хочу в цей святковий день поздоровити всіх військовослужбовців, всіх жінок, матерів, сестер, братів наших військовослужбовців, запевнити їх, що у нас все добре, ми будемо захищати нашу батьківщину, перемога буде за нами. Слава Україні! Серед мужніх чоловіків, які захищають нашу державу, є і ця тендітна та сором'язлива жінка. Вдома на Марію чекають двоє маленьких дітей, які дуже пишаються своєю матір'ю. У мене була мрія з дитинства – носити воєнну форму, і моєї мами також. І ми вирішили, щоб я пішла захищати Україну. Окрім матеріальної допомоги для військових, не менш важлива і моральна. Саме діти підтримують бойовий дух наших захисників. І цього разу на передову херсонські школярі передали свої вітання. Хочеться поблагодарити всіх херсонських дітей, які нам допомагають, які збирають якісь рисунки, допомогу. Та більше, як виходить, духовна допомога нам. Спасибо їм за те, що підтримують нас в такий нелегкий час. Спасибо їм за те, що завжди розуміють нас, зачем ми тут, для чого. Вважаю дітям найголовніше – це здоров'я і мирного неба над головою. Спасибо, що ви є і підтримуєте нас в трудну хвилину. Хочу подякувати діток, які нам надсилають листівки, які согрівають наші душі. Дають нам не забути, заради чого ми тут знаходимося. І підтримка ця дуже важлива. Від самого початку війни підтримує військових капелан Ігор Петренко. Чоловіку майже два місяці довелось перебувати у полоні. Проте після звільнення все одно повернувся на схід. Підтримка духовного і морального стану війська – це дуже важливо. І справа в тому, що те, що людина і військовослужбовець довірить і скажуть священнику, він не завжди може навіть поділитися з іншою людиною чи там навіть з кимось з близьким. Це те, що наболіло, буває на душі.
Для військових організували святковий концерт. За сумлінне виконання службових обов'язків нагородили грамотами та подяками. Деяким призвоїли чергові звання. Та для чоловіків головне, аби їх праця призвела до того результату, заради якого щодня доводиться ризикувати своїм життям та здоров'ям. Вони, як і усі українці, прагнуть миру. І саме за нього готові боротись із ворогами. Після демобілізації багато хлопців повертаються до військової служби вже на контрактних умовах. Згідно з розпорядженням, відтепер цю процедуру спрощено. Укласти договір можна безпосередньо з командиром батальйону. І приємно відзначити, що охочих захищати батьківщину стає все більше. Аліна Олефір, Володимир Глущенко з Донеччини, спеціально для Таврійських новин. У 39-й школі діти встигають не лише сумлінно навчатись, а й вести активну благодійну роботу. Вони допомагають ветеранам, опікуються хворими, а ще підтримують тих, хто боронить незалежність нашої держави. Чергова добра справа. Учні та педагоги сплели маскувальну сітку для воїнів АТО. Маскувальну сітку для воїнів АТО виготовляли усі учні. Педагогічний колектив та діти за ініціативи директора 39-ї школи Ольги Маринчук постійно надають посильну допомогу тим, хто її так потребує. Наша школа-родина ніколи не залишається осторонь всіх подій, які відбуваються в країні. Ольга Миколаївна, директор нашої школи, депутат міської ради, працює над довгостроковим проєктом «Іду з добром на зустріч людям». Тому всі учні, батьки і педагоги нашої школи завжди долучаються до її справ, до виконання завдань цього проєкту. І ось зараз діти долучилися до того, що ми плели цю сітку для воїнів АТО. Учні 39-ї школи говорять, як тільки почули про необхідність створення маскувальної сітки для воїнів, робота одразу ж закипіла. Вони несли з дому тканину, аби виготовляти необхідні клаптики, ретельно добирали кольори. Діти усіх класів постійно влаштовують благодійні акції. У такий спосіб вони віддячують нашим захисникам. Ми дуже хвилювалися за своїх воїнів і хотіли, щоб ми перемогли, тому всі різко реагувати почали і всі пішли всім нашим класом плести цю сітку. Ми допомагаємо воїнам АТО, ми хочемо, щоб скоріше війна закінчилась і щоб всі вернулися живі, здорові, щоб такого більше не було. Волонтери говорять, подібна маскувальна сітка неабияк потрібна воїнам АТО. Придбати її коштує немалих грошей. Відрадно, що підростаюче покоління не стоїть осторонь проблем українських захисників. Та діти своїми руками створили таку необхідну для воїнів річ. Дорослі більше можуть допомогти грошима, там, якимись покупками такими великими. А діти є діти, вони як комашки, їм це цікаво. І їм цікаво зробити і мати, бачити, що вони роблять своїми руками. Тому, а сітки дуже потрібні, сітки, вони в необмеженій кількості, вони дуже дорогі, якщо їх придбати готові, так щоб ви розуміли, 40 квадратних метрів сітки коштує від 1200 гривень, а тут у нас 70 метрів. Аліна Мокляк, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». Влітку Українському товариству мисливців і рибалок виповнюється 95 років. Готуючись до відзначення ювілею однієї з наймасовіших громадських організацій України, її 15-тисячний загін запланував і проводить низку заходів, серед яких і спільні рейди з Херсонрибохороною в період нересту риби. В останньому з них взяла участь і наша знімальна група. На шляху до Цирюпінської дільниці Херсонрибоохорони перед початком чергового спільного рейду в період нересту риби, а отже заборонений її вилив, групі спеціалістів облради Українського товариства мисливців і рибалок на чолі з головою Леонідом Величком, керівник Микільського первинного мисливського колективу Сергій Токаленко показав каченят, якими порадували господарів селезні качки, випущені на місцеві угіддя минулого року. Аватажук понятійських мисливців Віктор Мордачов разом із єгерем Віктором Чорноусовим з гордістю продемонстрували справжній полігон на річці Інгульці для вирощування різноманітної дичини, аби примножувати фауну рідного краю, і котрий з повним правом називають філією розпідника дичини підстепний Херсонської облради УТМР. А вже звідти
відповідальний за Цюрюпінську дільницю Херсон рибоохорони Сергій Копитін, доставив групу утемерівців, як мовиться, з корабля на бал, де в нічному рейді стачало місця і для погоні за браконьєрами, і для їх затримання та вилучення і конфіскації риби і моторного човна, а після оформлення відповідних протоколів разом з працівниками міліції і громадськими активістами. Було составлено два нарушення на браконьєрів, які ловили рибу електроудочкою. Була з'ята електроудочка, два акумулятора і плавсредства. Одне слово, проведення спільних рейдів не могло не принести результатів і неодмінно стане запорукою майбутніх успіхів у боротьбі з браконьєрами, не сумнівається голова Херсонської міськради УТМР Віктор Мельниченко. У 12 районах та міських організацій створені оперативні бригади. І наша єгерська служба допомагає інспекторам Херсондержрибоохорони в питанні охорони рибних запасів. Отже, підрозділи обласної ради УТМР готуються до нових спільних рейдів з Херсонрибоохороною. Роман Царьов, телеканал «Скіфія». З нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні з 5 травня до 15 червня 2016 року здійснюватиметься видача безкоштовних продуктових наборів наступним категоріям ветеранів війни. Інвалідам Другої світової війни, учасникам бойових дій у період Другої світової війни, жертвам нацистських переслідувань, колишнім неповнолітнім в'язням, малолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання, визнаних інвалідами, вдовам воїнів, загиблих на фронті в роки Другої світової війни. Набори видаватимуться в супермаркеті «Екомаркет» за адресою Миколаївське шосе 19 щоденно з 10 до 19 години. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення. Як не потрапити у трудове рабство? Відповідь на це запитання тепер точно знають херсонські підлітки. Протягом півроку в місті діяв відповідний проект. Його ініціатором став обласний тренінговий центр «Вектор розвитку». Підтримали ідею управління освіти, центри зайнятості та центр соціальних служб, а з фінансами допомогли канадські партнери. Спільними зусиллями тренерам вдалося підвищити обізнаність найуразливішої категорії – студентів ПТУ. Як не потрапити на гачок трудових аферистів, знають наші журналісти. Чудові умови роботи та високі заробітки. У пошуках можливості покращити своє фінансове становище українці часто поглядають на заманливі пропозиції працевлаштування в інших країнах. На гачок трудових аферистів найчастіше потрапляють підлітки та випускники профтехучилищ. Власне, на цю категорію і був розрахований просвітницький проєкт. Головна мета цього проєкту – профілактувати ситуацію торгівлі людьми. Тобто торгівля людьми – це, ну, скажімо, не тільки для України актуальна ситуація, але і наші теж громадяни дуже часто потрапляють у такі ситуації, виїжджаючи за кордон і навіть внутрі країни також. Тому був задуманий такий проєкт громадською організацією, ініційований «Вектор розвитку» та обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з боку держави партнерський. Методика «Рівний рівному» – саме за таким, за спостереженнями фахівців, найдієвішим методом реалізовувався проєкт. З-поміж студентів ПТУ відібрали 24 найактивніших. Молоді люди пройшли відповідне навчання та в якості тренерів розпочали роботу у колективах однолітків. Вони пройшли спеціальні тренінги, спеціальне навчання у лютому місяці і протягом от майже 3 місяців вони здійснювали різні профілактичні заходи в своїх навчальних закладах. Що це було? Це було і просмотр керований фільмів, відеофільмів профілактичних, це було обговорення, це були такі міні-тренінги, це були ігри різноманітні, квести і так далі. Сергію роль тренера сподобалась. Працювалось важко, але цікаво. Перший тренінг особливим попитом не користувався, проте вже наступний ситуацію виправив докорінно. Підлітки не лише зацікавились темою, а й довели. З фактами трудового насилля та шахрайства, на жаль, вже знайомі на власному досвіді. Чесно, не знав, що дуже багато дітей, у которых были родственники, друзья,
все, которые попадали в такие ситуации, очень много. Были те, которые попадали просто, там, поехали в Россию работать, и очень мало им заплатили. Это считается как тоже трудовое рабство. Тренінги, перегляд фільмів, конкурси та лекції. Графік за півроку проведення проєкту у юних тренерів був насичений. Проте найбільше сподобалась спеціально розроблена гра «Галопом по Європах». Діти як грали, вони узнавали, як можна составити, як має бути составлена правильна віза у вас, як, що, в які вам треба документи зібрати за границю. Тобто, чесно, діти дуже були заінтересовані, думали, буде менше, людей, хотя потом просто мы проводили очень много этих чемпионатов, и это, честно, очень интересно, и эта информация очень важна. Проект в цілому вийшов успішним, говорять організатори. Вражають і результати. Обізнаність по темі серед студентів підвищилась на 20-30, а подекуди і на 50%. Тому відповідну роботу мають на меті продовжити. Зараз ведуть перемовини з фінансовими партнерами і нову стадію проекту запустять вже у вересні. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». На зміну сьогоднішнім ЖЕКам впевнено приходять об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Цей процес не оминає і райони Херсонщини. Так, в Асканії-Нова у 2010 році було створено таке об'єднання. Чи краще стали жити мешканці будинку? Далі у сюжеті. Валентина Семенченко, педагог за фахом, вийшовши на пенсію у 2010 році, вирішила створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зібрала ініціативну групу і розпочала діяти. З 2011 року вони перейшли на самостійне фінансування. І сьогодні п'ятиповерхівку просто неможливо узнати. Зараз до Валентини Васильівни просяться мешканці 13 будинків. У нас великий будинок, 6 під'їздів, 5-етажне здання, длиннюще, 100 метрів по длині. Вот, конечно, здание было разрушенное, хотя и не очень старое, оно построено было в 1984 году, вот, но крыша была вся разрушенная, и если жильцы не спасали во время ливней свои квартиры, вода текла через квартиры аж на улицу. Вот, большое спасибо, хочу сказать, и представители постсовета в то время, и начальству Щеплинки, значит, нам смогли выделить помощь для реализации наших строительных работ по кровле. Мы сделали новую крышу полностью. Вот. А вообще за эти 5 лет мы сделали очень много работы. Першочерговим завданням для керівництва ОСББ було ремонт даху. Відверто можна сказати, що деякі обласні міста можуть позаздрити такому капітальному ремонту. Будинок потопає у зелені, усюди прибрано чисто та охайно. В під'їздах квіти, все пофарбовано. Ми поміняли стояки каналізаційні, холодної води. От всього у нас, значить, там 18, ну, більше, ніж половину, робили ми своїми руками. Вот, мы отремонтировали 6 подъездов буквально этой осенью. Мы поставили все 6 дверей за свой счет и еще сделали входы в подвалы. Один был разрушенный, второго вообще не было. Мы сделали кирпичную кладку, новые крыши, новые двери металлические. Все у нас как бы в порядочке. Мы смогли сделать в подвале полностью все новые лежаки. Это и канализация, и вода. Вот, и провели для полива спеціально труби, встановили щотчик. Зараз плануємо другий щотчик. Мешканці будинку намагаються підтримувати усі починання голови ОСББ. Йдуть на зустріч, бо розуміють, утримувати будинок нелегко. В Асканії цей процес тільки розпочався. Керівництво селища на чолі з головою Віталієм Свінцицьким і надалі допомагатиме Валентині Васильівні і сприятиме, аби якомога більше будинків стали відокремленими і самостійними. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія». Рік тому не стало знаного херсонського композитора Валентина Григоровича Плаксєєва. У серцях людей, які його знали, він залишив добру пам'ять. І як талановитий самобутній митець, і як людина з великим серцем та тонкою душею. Вечір, присвячений творчості Валентина Плаксєєва, провели в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. Валентин Григорович Плаксєєв народився в сім'ї відомого музичного майстра. Вишуканий смак та навички майбутнього композитора формували найкращі викладачі Херсонської музичної школи номер 1, музичного училища та Харківського інституту культури. Отриманими знаннями Валентин Григорович, який багато років пропрацював в училищі культури, залюбки ділився зі студентами та безперервно творив. В творчому доробку композитора понад 500 пісень та близько 30 інструментальних творів. Ліричні співанки Валентин Плаксєєв
Плаксеєв писав на вірші багатьох поетів-краян, але найбільш плідною була його співпраця з поетом Валерієм Куликом. Він коли створював пісню, то він ночами не спав, і він десь через день міг зателефонувати і сказати: «Валерій Павлович, а пісня готова». В своїх творах Валентин Григорович оспівував любов до рідного краю, до його щирих, працьовитих людей. Неодноразово він брав участь в обласних конкурсах на найкращу пісню про Херсон і ставав лауреатом. Його пісні знають і люблять. Більшість з них сміливо можна назвати народними. Думаю, що вже при житті Валентина Григоровича вже ці пісні звучали як народні. Пісні Валентина Плаксеєва виконують і самодіяльні аматорські колективи, і відомі всі Україні співаки. Серед них – народні артисти України Наталя Лелека та Харіс Ширинський. Це чоловік, який завжди був дуже інтелігентний, видержаний, воспитаний. І от така ж у нього музика, дуже красива, інтелігентна. Дуже духовна людина, і він акумулював біля себе людей, які понімали його. Валентин Григорович Плаксеєв був не лише талановитим композитором, а й найкращим в місті майстром по ремонту баянів. Його вкрай не вистачає херсонським музикантам, друзям, колегам. Але найбільш тяжко пережити непоправну втрату рідним – дружині і сину. Як чоловік він був дуже-дуже ерудірований. На будь-який вопрос він мог підказати, допомогти, підтолкнути. За життя Валентина Плаксеєва з друку вийшло кілька збірок його пісень. До 80-ліття від дня народження композитора планується видання іще кількох. Оксана Страмнова, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Херсон прийматиме литовську делегацію. Вперше у нашому місті відбудуться Дні Литви у рамках щорічного святкування Днів Європи. Практично тиждень 14 литовців житимуть у херсонських родинах. Будуть знайомитися з нашим краєм і людьми. Із собою вони привезуть часточку своєї країни. Картини литовських художників, документальні фільми, виставу «Моє ім'я Литва» у виконанні Народного театру «Пілайте». Все це лише з однією метою – познайомитися краще і стати ближчими. Наталя Бімбірайта – відомий правозахисник і волонтер, встигає жити на дві країни. І хоч не часто буває у Литві, але налагоджує прості людські мости між нашими країнами. У січні цього року було запрошено на святкування 25-річчя Незалежності. 12-13 січня 1991 року Литва першою з республік Союзу виборола кров'ю право бути самостійною. Кадри документального фільму «Як ми грали у революцію» розповідають про те, як все починалось з пісень і мирних маршів. Але січневі події були трагічними. Під час візиту Наталя познайомилася з цікавими творчими людьми, відомою поетесою, режисером Народного театру «Пілайте» Далою Тараєлєні. І вона погодилась приїхати до нашого міста, познайомитись з ним, представити свою виставу «Моє ім'я Литва». На жаль, поспілкуватись з пані Далею не вдалося через її хворобу, але у нас є можливість послухати уривок з її інтерв'ю на радіо. Я почала писати п'єсу. Это историческая драма, такая эпическая драма про самых знаменитых литовских женщин, начиная первыми княгинями и заканчивая жертвой 1991 года, 13 января, когда был этот кровавое воскресенье у нас под танк. Очень жестоко погибла девушка Лоретта. Херсонські глядачі зможуть побачити виставу під час проведення 18-го міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Вистава йде литовською, але херсонці знайшли можливість і переклали текст п'єси українською «Заслуга» Альони Фесенко. Головне у всіх заходах – виставці литовських художників, показі документальних фільмів, екскурсіях наших краєм, спілкування. Мені дуже хочеться, щоб херсонці змогли поспілкуватися з литовцями, ну і задати ті питання, які, щоб сформувати власну свою думку про людей, так, про країну через її мешканців, а не через там багато інформації або якісь стереотипи. Якщо колись існували якісь упередження, стереотипи між нашими народами, то зараз вони розвіюються. Литва найактивніше в Євросоюзі підтримує Україну. У нас є спільна історія життя в Радянському Союзі, ще більш давня, у часи Великого князівства Литовського. До речі, саме у нас, в Бериславському районі, збереглась пам'ятка тих часів – башта Вітовта. Наталя говорить, щоб сама не змогла виконати всю організаційну роботу.
Я дуже вдячна насправді за підтримку почесному консулу Литовської Республіки в Херсоні, в Херсонській області Віктору Григоровичу Попову, тому що він взяв на себе найбільшу фінансову складову, і завдяки йому ми змогли запросити делегацію Литви в Херсон. Дні Литви у Херсоні проходитимуть з 23 по 28 травня. Будуть насиченими на події, зустрічі, спілкування. Всіх, кого цікавить більш детальна інформація, можуть її знайти на сайті та в газеті «Вгору», а також на сторінці Наталі Бімбірайте у Фейсбуці. Олена Ліщенко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Наразі це все. Дякую, що були з нами. Бажаю вам приємних вихідних і тільки добрих новин. До побачення. Херсону та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер південно-західний 7-12, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16 градусів, у день 20-25. По Херсону вночі 13-15 градусів, у день 22-24.